Доброго вечора. Як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталя Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. Прострочене дитяче харчування, м'ясо, що погіршує апетит, та поліція. У Миколаєві перевірили ще два супермаркети. Що це? Тут степлером прибили, ви бачите дату? Завтра відклеїть і приклеїть вам нову. Незвичайний захід. Бригада газівників Миколаївської аварійної диспетчерської служби взяла участь у перших всеукраїнських змаганнях з професійної майстерності. Сьогодні третій день Миколаївгаз змагається з командою аварійно-диспетчерської служби «Київоблгазу». Головне завдання аварійно-диспетчерської служби – це забезпечення здоров'я та життя наших споживачів. І про українського пілігріма, котрий пішки мандрує Європою. І далі про ці та інші події докладніше. На миколаївських дорогах тривають ремонтні роботи. Новий асфальт можна побачити в кількох напрямках. На одному із них, Снігурівському, роботи тривають швидкими темпами. Траса Калинівка-Снігурівка-Березнігувати загальною протяжністю 79 кілометрів сполучає три райони області. Була збудована у 50-х роках минулого століття з наступною реконструкцією окремих ділянок. Як виконувалися ці роботи останніми роками, свідчить її стан до початку ремонтних робіт. Ями, відсутність асфальту на окремих ділянках. Саме так донедавна виглядала Снігурівська траса. Обіцянок її відремонтувати було багато. Безпосередньо ремонтні роботи розпочались у липні нинішнього року. Роботи на трьох ділянках проводяться, ви бачите, вже вийшли на поверхневий шар. Плануємо десь в 20-х числах жовтня закінчити її повністю до Снігурівки. Ну, а на слідуючий рік будемо розробляти подальшу тендерну документацію і будемо двигатись в сторону Березнігуватого. Протяжність ділянки, що підлягає ремонту, 48 кілометрів. На неї передбачено півмільйона гривень. Левова частка цих коштів – надходження від митного експерименту. Технологія ремонту сучасна. Тут приміняється нова технологія, так називаємий холодний ресайклінг. Тобто ми не зриваємо старе покриття, не вивозимо його. Заходить спеціальна машина, яка його переробляє. Додаємо приблизно 50% нового матеріалу. Додається цемент, додається емульсія. І два шари асфальтобетону. Слід зазначити, що використання холодної регенерації дозволяє не обмежувати рух транспорту цією ділянкою. А іспит на якість виконаних робіт дорожники складали прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Він ознайомився з планом реконструкції траси. Ви бачили, в якому жахливому стані була ця дорога. Зараз вона є достатньо якісно підготовлена на цих ділянках. До середини жовтня ця дорога взагалі буде здана 48 кілометрів. Це достатньо масштабний проєкт. І ми говорили сьогодні Миколаїв-Кропивницький. Зараз проводиться проєктування цього проєкту. На місці вже працювала лабораторія з контролю якості дорожнього покриття. Зараз буде кернування. Зараз буде кернування проби, определення толщини. Проба вивозиться в лабораторії і в стаціонарі використовується суміш на ранзастав, определення всіх компонентів щебеночно-мастичного асфальтобетону і плотність. Траса Калинівка-Снігурівка-Березнігувати, на думку очільника уряду, гарний приклад роботи українських дорожників. На часі інший проєкт. Ми розпочинаємо, як ви знаєте, дорогу Львів-Тернопіль на Хмельницький-Вінниця, на Одесу, Миколаїв. І також ми включаємо в цей проєкт Херсон, щоб з'єднати ці міста і в тому числі доступ до наших українських портів і в тому числі для доступу якісного до українських курортів. Усього ж на Миколаївщині у нинішньому році планується капітально відремонтувати 70 кілометрів доріг. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у облдержадміністрації відбулася селекторна нарада за участі всіх голів районів області. Основна тема обговорення – святкові заходи до Дня Незалежності України та Дня Національного Прапора. Щоправда, початок селекторної наради не зовсім стосувався заходів у святкові дні. Голова облдержадміністрації представив присутньому залі та віртуальним учасникам наради Володимира Шуймейстера, котрий від сьогодні виконуватиме функції бізнес-омбудсмена. Я звертаю увагу всіх голів районних адміністрацій, голів районних рад, депутатів місцевих, всіх рівнів, хто нас чує, підприємців, мерів міст. У нас сьогодні є представник, який повинен
зробити таким чином, щоб ви отримали допомогу від державних органів в сприянні розвитку вашого бізнесу. Що ж стосується святкових днів, то 23 серпня на миколаївців та гостей міста о 10-й очікує урочисте підняття синьо-жовтого стяга біля адміністрації та на Соборній площі. Запрошені делегації з районів міст та ОТГ області, і тому покладання квітів після того, як лунає гімн, іде покладання квітів до пам'ятнику Чорноволу, пам'ятнику Шевченка і Небесній Сотні. Ми робимо концертну програму після виступів наших перших керівників. О 12:00 у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії обласні урочисті збори. І 24 серпня декілька заходів зранку до вечора і великий святковий концерт на Каштановому сквері на Соборній площі з 17 до 22. Також в День Незалежності всі бібліотеки та музеї області підготували безкоштовні заходи і екскурсії для відвідувачів. А от зіркових виконавців під час святкового концерту на Соборній 24 серпня не передбачається. І вирішувати це питання за 6 днів до свята надто запізно. Так само, як і реалізовувати ідею Олексія Савченка влаштувати військовий парад. Із тих самих причин не залишилось часу для репетицій шикування військових. Але голова облдержадміністрації запропонував надати миколаївцям можливість подивитися на парад у столиці. Забезпечимо автобусами, забезпечимо можливістю потрапити на парад і повернутися. Давайте розглянемо це питання. Мені дуже подобається. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські комунальники та представники громадської державної ради при регуляторній службі України організували нараду на порядку денному питання, які турбують підприємців. Основна тема наради – отримання дозволу на порушення об'єктів благоустрою на території міста. Саме цей документ потрібен у випадку виконання земляних та ремонтних робіт на вулицях. Це дозвіл, з яким сталкиваються підприємці. Многі отримують, які хочуть щось зробити, щось построїти, змінити. Что-то каким-то образом усовершенствовать там объекты благоустроя. И вот мы получаем постоянно жалобы, что люди вынуждены ходить в Николаевгаз, Обленерго, водоканал, выстаивать там очереди, чтобы получить эти согласования. Підприємці скаржаться, через бюрократію отримання дозволу перетворюється на химерний квест. Походить до різноманітних інстанцій, відбивають бажання взагалі щось робити. Комунальники у свою чергу запевняють, повна перевірка земельного проекту конче необхідна. Помилковий дозвіл може спричинити серйозні проблеми. Почему же приносит сейчас размещение рекламных конструкций на сетях водопровода, размещение зданий на сетях водопровода, канализации, кабеля? Почему это люди уже, предприниматель заплатил деньги этому архитектору? Он получил деньги, этот архитектор, за вот это вот, который чертежик сделал. И потом этому предпринимателю нужно ходить по всех инстанциях и это согласовывать. Ведь вот этот архитектор заранее нарушил эти нормы. Щоб пришвидшити видання дозволу та покращити якість перевірки розташування об'єкту, члени комісії запропонували розпочати розробку інтерактивної карти міста. На ній відмітять усі комунікаційні мережі, аби визначити наявні для забудови місця. Нужно, щоб адміністративний або бюрократичний апарат теж працював по правилам. Тому це достигається саме в процесі от таких от общень, коли ми за круглим столом з приглашенням преси, ми ізучаємо проблему і знаходимо відповідь. Человеку доказать что-то, когда он приходит, скажем так, куда-то в кабинет, кому-то это очень сложно. А вот на таких круглых столах мы действительно можем найти варіант, який устраивает всіх. Учасники наради сподіваються на підтримку міських чиновників. Ідеї та пропозиції задокументували. Пізніше їх передадуть Олександру Сінкевичу або його заступнику. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають перевірки супермаркетів. Цього разу об'єктом уваги Максима Нісміянова, директора Всеукраїнської громадської організації «Союз споживачів України», стали «Метро» та «Сільпо». Яким був цей рейд, бачив Володимир Степанов.
Відділ замороженої м'ясної та рибної продукції у супермаркеті «Метро» може погіршити апетит навіть не дуже вимогливим покупцям. Одного погляду на деякі вироби достатньо, щоб пройти повз них. Що це? Тут степлером прибили, он видите дату? Завтра відклеїть і приклеїть вам нову. Ну, от, смотрите. То есть степлером приклеена, произошла разгерметизация продукции товара. И вы же видите, в каком состоянии. Это, согласно правилам торговли, такого продавать нельзя. Велика концентрация прострочених товарів знаходиться у відділі розпродажу. Тут на покупців очікують високі знижки. Але чи варто економити на здоров'ї? Серед вигідної продукції – шоколадні цукерки, солодощі для діабетиків, жувальні гумки. Та найбільше вражають неякісні продукти дитячого харчування. Ну, смотрите, вон, можете. Вот оно вот здесь. 17.05.16 год. 12 месяцев срок реализации. Видите, 17. Вот так лучше? Ну, в общем, 3 месяца просрочка. Також вдалося знайти чималу кількість простроченого вина, яке вщерть заповнило візок з неякісним товаром. Та керівництво магазину не оцінило зусиль Максима Несміянова. Експерта разом із знімальною групою звинуватили в несанкціонованому перебуванні на території супермаркету і викликали поліцію. Ви зайшли сюди без карточки? Звісно. Без карточки. Вход... Тут двері відкрита, на карточці, на дверях указано, що вход по карточкам. Конечно. Где? Подождите, меня никто не предупредил. Вы должны были меня в письменном виде оповестить. Я не знаю, что у вас за карточка. Врешті-решт, негостинний метро залишився позаду. На черзі екзамен до супермаркету «Сільпо». Тут покупці мають можливість придбати брудні дині, прострочені дитячі кисломолочні продукти та морозиво. Не обійшлося й без присутності неякісної замороженої курки. Соблюдались температурні режими, і просто, щоб вона не текла, її от... Ну і, опять же, он, видите, перемотан, этих от стикеров тут мільйон. У відділі напоїв – велика партія соку, строк зберігання якого закінчився на початку цього місяця. Також знайшлося місце простроченій горілці. З позитивного – свіже м'ясо тут якісне і на нього вам покажуть всі документи. Однак підсумок ревізії втішним не назвеш. Два супермаркети на расстоянии друг друга 100 метрів, но і в першому, і во второму присутствует детская просрочка. Якщо покупаєте щось дітям, будьте внимательны вдвойне. К сожалению, ніхто сьогодні даже не думає, що вони можуть отравити дітей в магазинах. Експерт попередив, що прострочена продукція не обов'язково дешева, тому необхідно уважно роздивлятися товар, а вже потім класти його до візка. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На території Ольшанської ОТГ відбулася виїзна акція «Об'єднані територіальні громади і служба зайнятості. Вигідна співпраця». Яка мета заходу та про його актуальність – далі в сюжеті. Надати конструктивну та дієву допомогу, а саме в пошуку робочих місць, зміні профілю та підвищенні кваліфікації – така мета заходу. Під час акції місцеві жителі знайомилися з вакансіями не лише в Миколаївській області, а й по всій Україні. Тут безробітні проходили профдіагностичне тестування, дізнавались про можливості навчання за допомогою служби зайнятості та могли знайти нові сервіси для пошуку роботи. Сьогодні ми продовжуємо такі цікаві зустрічі, можна сказати, виїзні наші прийоми для людей, для новостворених територіальних об'єднаних громад. Захід буде досить цікавий, тому що наші фахівці готові надати будь-які послуги нашим клієнтам чи будь-яким бажаючим, які хочуть поспілкуватись зі службою зайнятості, з нашими роботодавцями і підшукати собі роботу. Захід цей потрібен, тому що в селищі, як там не було, з роботою у нас дуже важко. І оце, крім Ольшанського цементного заводу і нескольких невеличких підприємств, працювати практично нема де. Тому частина наших мешканців їздить до міста, ну, багато людей поїхало працювати за межі держави. Для тих, хто не має освіти або хоче змінити фах, співробітники служби зайнятості пропонували навчання або перенавчання в центрах професійно-технічної освіти. Це є безкоштовним і гарантоване подальше працевлаштування. Також необхідні послуги представили і для молоді, учнів та випускників, адже в цій територіальній громаді розташована найбільша школа у Миколаївському районі. Я вже пройти профтестування, тому що ну, це, я думаю, буде пізнавально і як для дорослих, і як для таких як школярів, як я, наприклад. Я вважаю, що це буде дуже корисно для всіх.
Ольшанська територіальна громада налічує 169 актуальних вакансій. З початку року 143 особи вже залучені до громадських та інших робіт тимчасового характеру. Це благоустрій територій, встановлення лавок, декоративних конструкцій у скверах, допомога у ремонті приміщень. Состою в центр занятості вже 2 роки. Мені дуже подобається тут, оплачується дуже добре і допомагаємо поселку. Окультурювати все. Я вже поговорила і на учебу з октября місяця, або з сентября, ви сказали, комплектують групу, і я хочу туди попасти. В рамках акції працювали соціальні партнери, які надавали різноманітні послуги з питань працевлаштування, профорієнтаційні та юридичні консультації. Можу звернутися за такими послугами, як надання консультації щодо вашого статусу безробітного, надання вам цього статусу, які права ви маєте при цьому статусі, які обов'язки. Все, що стосується допомоги по безробіттю, яку ви можете отримувати, чи можете ви її отримувати. Ми їх учимо в цьому проєкті, во-первых, технологіям, які допомагають улучшити качество і увеличить количество вирощуваної продукції. І допомагаємо їм зрозуміти, що цю діяльність можна перевести в успішний бізнес. Загалом захід відвідали близько 80 осіб. Тут переважно людей цікавили вакансії з високою заробітною платою, питання умов реєстрації в службі зайнятості, отримання матеріальної допомоги з безробіття, а також юридичні консультації щодо належного оформлення трудових відносин з роботодавцями. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А бригада Миколаївської аварійної диспетчерської газової служби взяла участь у перших всеукраїнських змаганнях з професійної майстерності на теренах Київщини. В рамках 3-го етапу конкурсу у Миколаївському екіпажу протистояли колеги зі столиці. Змагання бригад аварійно-диспетчерських служб відбуваються у 4 етапи. Перший – на районному рівні, другий – на обласному, третій – на регіональному. Фінальний етап – всеукраїнський. Сьогодні 3-й день «Миколаївгаз» змагається з командою аварійно-диспетчерської служби «Київоблгазу». Головне завдання аварійно-диспетчерської служби – це забезпечення здоров'я та життя наших споживачів. Тобто вони мають оперативно зреагувати на ситуацію, вони мають виявити, що трапилося. Протистояння киян та миколаївців розпочалось з демонстрації наявного інструменту та спецзасобів, якими обладнані автомобілі, спеціальній комісії. Також присутнім продемонстрували деякі новітні прилади, за допомогою яких працівники аварійної служби виявляють витоки газу. Принцип дії приладу наводиться луч лазера на об'єкт і порівняння, якщо попадає метан в спектр, переломлення йде луча і він нам видає звуковий та цифровий сигнал на прилад. Учасники змагань мали виконати 2 основних завдання – здати іспит з теорії та довести її на практиці в умовах максимально наближених до реальних. А саме приїхати на виклик, виявити виток газу та ліквідувати його. Завдання не з легких, адже для локалізації аварійної ситуації, за легендою, запах газу на вулиці, для бригад встановили 60 хвилин. Команды показывают в определенное время проявить мастерство, профессионализм, оперативность, при этом соблюдая правила техники безопасности, технология выполнения работ, стараются, нервничают, но результат поставлен всем один – устранение утечек газа на надземном и подземном газопроводе. Відточування професійних навичок на тренувальних полігонах та ще й дух суперництва – запорука чітких, злагоджених дій в реальних аварійних ситуаціях. В середньому за добу по Миколаївській області до аварійно-диспетчерської служби надходить від 20 до 45 викликів. Все це приходиться на 22 бригади, в кожній по 5 спеціалістів. Мероприятие такого роду важливо проводити для того, щоб слесарі аварійної служби отримали опит, тренування, спілкування з іншими командами, щось подивитися у них, у себе. Набирались опыта, для себя подчеркнули, що вчитися ніколи не пізно, завжди є куди рости. Наразі суддівська колегія підбиває підсумки 3-го етапу змагань. 3 переможці регіонального конкурсу поїдуть змагатися на тренувальний полігон до Дніпра 7 вересня. Там і визначать кращу бригаду аварійно-диспетчерської служби в Україні. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні деякі інтернет-видання повідомили про загибель від ураження струмом електрика одного з миколаївських ЖЕКів. На місце події побувала і наша знімальна група, коментарі отримані від правоохоронців. А інформацію інтернетників спростовують. Померлий чоловік виявився працівником ЖЕКу «Добробут». Електрик відчиняв щитову в під'їзді будинку номер 24, що на вулиці Велика Морська. Саме там і стався нещасний випадок. Тіло знайшли мешканці будинку. Вони ж зателефонували керівництву ЖЕКа та викликали поліцію. Пускає сюди. Да, дійсно, він лежав в такому полусонному стані, ногами туди в щитову. Ну, там питання не було, тому що головний... Был, во-первых, отключен рубильник, когда уже врачи оттащили его эти... Приїжджали з обленерго, оттащили його. На місце події прибули поліцейські та судмедексперти, оглянули померлого та опитали мешканців будинку. Результати огляду від вже заявлених висновків в інтернет-ЗМІ відрізнялись. Коли ми приїхали по вищевказаному адресу, був обнаружен мужчина без признаків життя, предварительне заключення медиків, це оборвався тромб. Не удар током, а оборваний тромб. Ну, більш детальне вже заключення, причина смерті буде відомо після вскриття. Всі матеріали передано до Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В останній місяць літа відпочити біля моря намагаються якомога більше громадян, тож співробітники Головного управління ДСНС продовжують організовувати попереджувальні акції на морських узбережжях. Відвідувачам дитячого пляжу в місті Очаків нагадували літні правила безпечного відпочинку. Акцію організували співробітники служби порятунку. В ході акції були роздані профілактичні листівки, пам'ятки з основними правилами безпеки як на воді, так і на березі чи будь-якому місці, де вони відпочивають. Територія Очаківського дитячого пляжу приваблює чимало людей для сімейного відпочинку. Тут м'який пісок, затінок дерев та можливість розкласти намети. Тож під час рейду велику увагу рятувальники приділили профілактичним бесідам саме з малечою та підлітками. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Подарунки та конкурси до 1 вересня. Напередодні навчального року в Заводському районі організували святковий захід «Доброго ранку, школо» для багатодітних родин. На святкову програму запросили 14 сімей району, в яких виховується 61 дитина шкільного віку. Ми в течение года мы проводим постоянно мероприятия и работаем с многодетными семьями. Сегодня у нас это также посвящено и началу учебного года. Совместными усилиями администрации района удается проводить такие яркие, красивые мероприятия для жителей нашего района. Вікторія Бондар прийшла на свято зі своїми дітьми, до речі, яких в неї п'ятеро – від 17 до півтора рочки. Її донька зараз йде в перший клас. Тож така допомога багатодітній матері вкрай необхідна. Звісно, допомагає. Або повністю самим в школу збиратися, або все-таки якась допомога нам дається. І дітям праздник теж для разнообразия, розвлечення якогось. Для родин підготували подарунки у вигляді солодощів та канцтоварів, а також концертну програму для дітлахів. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про українського пілігріма Валерія Ананьєва, який пішки мандрує Європою. Колишній військовий особистим прикладом розширює межі власної свідомості та тих, хто слідує за його шляхом. Про пригоди хлопця з Луганщини. Дивіться далі. Валерій Ананьєв – відомий багатьом українцям десантник, блогер та патріот. Розпочавши суто громадянське життя, знімати вкрай цікаві відео не полишив. Його нова історія про умовність людських меж та кордонів. Я пойду пішком із Парижа, через всю Францію, через всю Іспанію, побережжю Атлантичного океану, к мису Фіністера. 1500 км пішком. Ідти я буду примерно 2 місяці. Без знання язика, без опыта, в одиночку. А ночевать буду, где придется.
Понад два місяці тому Валерій зібрався у непросту подорож. Усі охочі могли розписатися на українському прапорі, якого пілігрім лишить на фінішній зупинці. Сьогодні за ним стежать чимало прихильників. «Вільна людина» – так називається його відеоподорож. «El Camino de Santiago» – це дуже древній паломнический путь, благодаря которому появилось само понятие пилигрим. Путешественники ходят по этому маршруту уже более тысячи лет. Кто-то преследует какие-то религиозные цели, у кого-то какие-то философские. А моя цель, я думаю, появится в течение самого пути. Міста й містечка, природа й люди. Про те, що вражає чи просто є незвичним для українця, Валерій ділиться багатьма думками із цілим світом. Французи не купаються у своїх річках. Я не знаю, чому це так. Можливо, вони знають щось, чого не знаю я. І з моєї сторони було б дуже-дуже необачним лізти у воду на фоні того, що місцеві тут не купаються. Ну, ось і все. Я, здається, не помер. Здається, все в порядку. Подивимось, що буде до вечора. Понад 4 мільйони стільки разів переглянули репортажі на його відеоканалі. Станом на 15 серпня Валерію лишилося подолати кількасот кілометрів великого шляху. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує телевізійні новини Миколаївщини. Це все на сьогодні. Я бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою, позитивних особисто вам звісток та до зустрічі в ефірі.